Лот наживо поновлюється, і ми у живому ефірі продовжуємо обговорювати дуже важливі, нагальні, гострі теми. Ми продовжуємо інформаційно-аналітичне мовлення, і зараз блок інформації. Для сдерживания Российской Федерации в Польше упростили допуск войск НАТО в страну. В Польше депутаты приняли изменения в закон о пребывании иностранных войск на территории страны, чтобы сократить до 2-3 суток прибытия в Польшу сил немедленного реагирования НАТО. За изменения в закон проголосовало большинство депутатов Нижней палаты парламента – 427 человек. Против были только 8 депутатов, и еще 7 законодателей воздержались. Разрешение иностранным войскам, в частности стран НАТО и ЕС, на территории Польши в мирное время будет предоставлять президент по просьбе министра обороны с согласия главы правительства. Кроме учений, иностранные войска будут разворачиваться с превентивной целью, в частности для сдерживания армий других стран. И можно будет предоставлять такие же полномочия для действий, как и польской армии. Как отмечает источник, изменения в этот закон Министерство национальной обороны Польши обосновало опытом российско-украинской войны. Ну, бачимо, что уже конкретные, четкие месседжи и от соседей, и очень серьезные, скажем, ну, важные моменты происходят через то, что уже, здається, всі визнали, що це російсько-українська війна. І от сусід там на Заході вже це зрозумів. Відтак, і нам, можливо, треба АТО не називати АТО, а все ж таки війною, тому що подекуди стикаємося із тим, що дві сторони, котрі борються одна з одною, не цураються порушенням найважливіших прав, прав мирних цивільних людей. Нарушением прав и ближе к информации об АТО. Желающих пересечь линию разграничения везут в станицу Луганскую после неудачной попытки в КПВВ «Золотое». Сегодня, 1 апреля, только 79 человек согласились поехать, чтобы попасть на оккупированную территорию через КПВВ «Золотое», через КПВВ в станице Луганской. По данным заместителя начальника Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Украины в Луганской области Алексея Высоцкого, их ведомство расселило на ночь 263 человека, которые 31 марта пытались пройти на оккупированную территорию через КПВВ «Золотое». У нас есть цитата Высоцкого. Из этих людей четверо обратились за медицинской помощью с жалобами на сердце. В большей части это пожилые люди, которые, для которых попасть в Стаханов или Первомайск через станицу Луганскую физически достаточно сложно, объяснил Высоцкий. Представитель Государственной службы по чрезвычайным ситуациям также рассказал, что людей с утра накормили, и после чего желающие попасть на оккупированную территорию через станицу Луганскую отправились туда. Мы ж усі свої, ну так, приціли інформаційні наводимо на золоте, тому що нам цікаво, що там зараз відбувається і наскільки там спокійно, і ну, врешті-решт, що говорять місцеві люди, і чи комусь вдалося пішки перейти цей контрольно-пропускний пункт, чи якимось іншим чином є нова свіжа інформація з приводу тієї сторони і відповідним чином з лав наших захисників. У нас телефоном боєць поліцейського батальйону «Луганськ-1» Валентин Ткалич. Валентина, здрастуйте, доброго вам дня. Бажаю здоров'я. Пане Валентине, ну от що зараз відбувається у Золотому? Як ви вартуєте цей контрольно-пропускний пункт, і який виявився взагалі провокацією, як називали це безпосередньо з того боку, і вже гуляє інтернетом відео, що, мовляв, герої і захисники так званої держави не пропускали через те, що клята Україна знову якусь провокацію утнула. Як реагують місцеві люди? І яка там інформаційна і, звичайно, бойова обстановка? Ну, на зараз ситуація така. Тобто, бажаючи перетнути лінію розмежування, були задоволені. Тобто, задовольнили їх цю потребу. Тобто, всі бажаючі, вони перетнули цю лінію і
я маю надію, що всі вже прибули в пункт призначення. На жаль, зараз КТВВ припинив свою діяльність в плані перетину саме лінії розмежування. Він працює тільки в тому плані, що пропускаються люди, які приїжджають в цей КПВВ, але їх пункт призначення – наша територія, яка підконтрольна Україні. І скільки це буде по часу тягнутися, тобто невідомо. Представники ДСНС кажуть, що це може бути від тижня до двох, а можливо і більше, поки та сторона не, скажімо, облаштує пункт перетину і не дасть добро на це дійство. Хочу сказати, що вчора дійсно десь на 21 годину людей з нульової зони або навіть з мінусової було близько 500. Частина поїхала до Сєвєродонецьку, частина залишилася в наметі прямо на КПВВ, частина була розташована в палацу культури шахтарів в Золотому. Батальйон Луганськ один здійснював патрулювання і забезпечував безпеку цих громадян. І ми чергували доти, доки сьогодні остання людина не перетнула КПВВ. Зараз нас зняли чергування, і ми рухаємося в стані визначення, що буде далі з нашим подальшим чергуванням. Давайте чіткіше, пане. Як люди реагують? Ті, що повернулися, були шалено обурені. Навіть була жіночка, яка говорила, що вона змогла дзвонитися в приймальню Плотницьку і висловила, що вона з цього приводу думає. Інша жіночка побачила свого сусіда там на блокпосту. І вона його там звинувачувала в таких діях щодо цих людей, які в основному це старшого віку і були люди із обмеженими можливостями на пересування. Давайте щодо людей, пане Валентина. Є вже інформація так само, підтвердите, чи можете підтвердити, чи спростувати, що бойовики на крайньому своєму блокпосту людей били. Ви знаєте щось про це? Щодо фізичних тортур, таких фактів в мене нема, але вони їх відтісняли за допомогою колючого дроту. Тобто вони натягнули цей дріт і намагалися відтіснити. Уявіть собі, це близько 500 осіб, які з багажами, з цими такими валізами, і вони там чекали до останнього. Тобто останні вийшли 5 осіб, уже по 21 годині, коли вже дощ був. Тому щодо тортур таких фактів немає, але те, що вони от саме цим колючим дротом відтісняли людей, і живого спілкування не було. Тобто вони з ними спілкувалися через звукопідсилюючу апаратуру. Тобто такий планом було. Давайте поточнимо, як зараз працює КПВВ. Людей пішки пускають чи не пускають? Хто проходить зараз через вас? Через лінію розмежування проходу немає. Тобто він в такому режимі не працює. Він працює тільки в режимі, якщо люди, кінцева їх точка, куди вони мають рухатися, це наша територія, яка підконтрольна Україні. Ну, та ж сама шахта «Родина». Це наша територія, і там ще є певні населення, по-моєму, Катеринівка, населений пункт, куди теж люди переходять саме через цей пункт перетину. Ну, тобто місцеві, зрозуміло. Валентин, вчера миссия ОБСЕ пыталась поговорить с той стороной, с тем блокпостом, который не пропускал людей. Что-нибудь от них известно? Дуже вдячні. Саме їх позиція, я думаю, що сьогодні спрацювала. До речі, сьогодні був заступник голови військово-цивільної адміністрації Юрій Клименко. Він знаходиться саме в цій точці, це Родина, звідки вони вже пішки перетинали. Ну, знаєте, це відомо було нам, як правоохоронцям, така діра в лінії розмежування, де нелегально перетинали люди. І, тобто для них це звична процедура, якою вони скористалися зараз. Це була одноразова акція, яку сьогодні це застосували. Все ж таки, чи спокійно зараз у Золотому? Так. Люди не збуджені, якихось таких дій в плані військової активності не відбувалося. Єдине, це те, що вони не пропустили людей, і це їх збурило. Але ми
настільки контролювали ситуацію, що це їх збурення не поширилося на місцеве населення. Тобто, ми не хочемо сказати, що ми їх ізолювали, так, вони спілкувалися, мали можливість ходити в крамниці, але оце їх обурення і це їх занепокоєння, воно ну, як не вийшло в такий режим бунту якогось. Тобто вони дочекалися, коли їм дали можливість частині поїхати в Станицю Луганську і частину відвезли до населеного пункту Родіна, де вони вже перетнули лінію розмежування. Місцеве населення, ну, знаєте, співчуттям до цього ставилося. Приїздили деякі навіть водії, які мають досвід, пропонували там певні послуги, чи то через Донецьку область перевезти. Тобто, ну, місцеве населення, скажімо, було з розумінням поставлено до цього. Особливо ті водії, які зразу повернулися, які не змогли проїхати як легкові автомобілі. Пане Валентине, що ви знаєте про причини на пропуску людей? Ви ближче до справи. Дійшла така інформація, що на родичі, які чекали їх по той бік вчора, сказали, що начебто у них була бажання саме отут облаштувати цей прохід. Шахта Родіна, Мар'їнка, по-моєму, так називається та територія. А не тут, як влаштували наші. Це Золоте, Первомайськ, Стаханов. Але це траса, це відома траса. Там, це, ну, я не хочу ображити, це Шанхай. Тобто це густонаселений район. Дуже погані можливості проїзду, і ну я навіть не знаю, чим вони мотивували, що саме хотіли влаштувати цей пункт. Шахта Родіна Мар'їнка, де, до речі, люди пішки ходять по залізничній колії, щоб перетнути лінію розмежування. Зрозуміло. Дякуємо, Валентине. Дякуємо, що тримаєте нас у курсі. Тримайтеся і ви. Ну і все ж таки, усі сподіваємося, що врешті-решт до чогось таки дійдуть і домовляться. Тому що потрібний пункт пропуску автомобільний, хоча б один на Луганщині, єдиний. Дуже приємно, що все ж таки маємо інформацію з перших вуст. Ну, также каждый из вас может тоже высказать свое мнение, нужен ли пункт пропуска в Золотом, ваше мнение о том, об открытии и одновременно закрытии пункта пропуска. Высказаться вы можете в нашем прямом эфире, позвонив нам по номеру телефона 050-210-08-98, или же написать свое мнение нам на страничку Facebook Life Lot Life. Ну і в нас є ще там буквально хвилинка, і ми хочемо повернутися, що сьогодні, до тієї теми, що сьогодні День сміху. День сміху, і такі дуже курйозні моменти відбулися у системах влади, як такої. З сьогоднішнього дня всі міністерства, відомства і крупніші госкомпанії переводять закупки в Прозоро. А сейчас систему Прозоро используют около 3000 заказчиков, а до конца года к ней будут подключены около 25 тысяч заказчиков. С 1 апреля вступает в силу закон о публичных закупках. Все министерства, ведомства и крупнейшие государственные компании должны перевести свои закупки в электронную систему Прозоро. Об этом говорится в сообщении Министерства экономического развития и торговли, и у нас есть цитата. Речь идет о тендерах стоимостью в 1 000 000 гривен о крупнейших компаний Украины, Укрпочта, Укрзалезнице, Энергоатом, а также от министерств и ведомств, пояснил замминистра Максим Нефедов. Министерство напоминает, что переход проходит в 2 этапа. 1 апреля – первый этап внедрения электронной системы госзакупок, а с 1 августа использование электронной системы станет обязательным для остальных государственных заказчиков. И в пилотном режиме электронная система работала уже с февраля 2015 года, ее использование было добровольным. То есть каждый госзаказчик мог проводить Прозоро закупки товаров и услуг на сумму до 200 тысяч гривен и работ до 1 500 000 гривен. В пилотном режиме Прозоро позволило сэкономить более 1 400 000 000 гривен. Цікавий все ж таки момент, гарна новина, але чому 1 квітня? Чи це не жарт у контексті боротьби з корупцією? Тим паче, що от у сусіда, у нашого, у Росії, у Путіна –
Саме цей день сміху було затверджено план боротьби з корупцією у Російській Федерації. Опозиціонери вже назвали документ найкращим першоквітневим жартом. Президент Путін затвердив національний план протидії корупції на 16-17 роки. Про це йдеться в його указі, повідомляє РБК. Згідно з документом, Путін доручив керівникам федеральних органів влади до 15 травня представити до планів протидії корупції свої зміни, цитата, спрямовані на досягнення конкретних результатів у роботі із попередження корупції, мінімізації або ліквідації наслідків корупційних правопорушень. Керівники федеральних держорганів повинні будуть відзвітувати перед президією президентської ради з протидії корупції до 10 червня про результати виконаних доручень. Ну ось, скажімо так, бачимо, що дуже два важливих документи у країн, що протидіють одне одній, і саме все на 1 квітня випало. Що іще випало на 1 квітня, але саме інформаційному плані, і про що розкаже інформаційна служба події, давайте дивитися далі.